Роман Задорожний показує ковід-сертифікат, який йому виготовили без введення вакцини. Чоловік розповідає, замовляв його перед мандрівкою до Туреччини. Спочатку мені відповів чат-бот з інформацією про те, що скільки буде вартувати. Тобто пропонували і сертифікат 2500 гривень, і негативний тест ПЛР 400 гривень. Ось коли я почав писати щось таке, що не попадає під чат-бота, там думаю над цим, яка гарантія, чи все працює, тоді мені відповіла вже звичайна людина. Я нічого ніби не ризикую. Дав певні свої дані для того, щоб вони трішки зайняли свій час і позаймалися трохи дурницями, бо насправді мені його ж не потрібно. Посилка з підробленим документом прийшла через 6 днів з моменту замовлення, розповідає Роман. Коли я почув, що в принципі вже все відправлено, я повернувся з мандрівки за кордону, прийшов на нову пошту і реально побачив накладною платою отриманий сертифікат з QR-кодом, з переходом на не зовсім справжній сайт дії. Чоловік придбав сертифікат накладним платежем. Посилку, розповідає, він відправив назад. Найсмішніше, що я вписав іншу вакцину, просив, то вони мені помилилися, зробили не ту вакцину. У відповідь прийшло, що ми без проблем беремо на себе ці витрати на пересилки, ми все змінимо і все внесемо в базу, як має бути. Після цього чоловік вирішив написати заяву до поліції. Адвокат Віталій Скиба розповів про відповідальність за підробку ковід-сертифікатів. На даний час покарання передбачено частиною першою 358, це є 17 тисяч штрафу і обмеження волі на строк до 2 років. Тобто, якщо враховуючи положення статті 12 КК України, це є проступком, навіть не злочином, не тяжкої тяжкості. На даний час, наскільки відомо, обговорюється питання щодо посилення даної відповідальності, не тільки в Україні, а й за кордоном. Такі речі існують, і перш за все існують через те, що відповідальність, тобто покарання, є недостатньо соціалізовано, недостатньо таким, щоб попереджав в майбутньому вчинення даних злочинів. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.